З початку року свинина подорожчала на 12 гривень живої ваги. Але я м'ясо вже забув, коли їв. Нема покупця. Людей немає грошей. Шахраї не сидять на місці. Схеми прості, але вони, на жаль, працюють. Потрібно контролювати свою жадібність. Тобто ми видаємо на гора породісту стерлядь. Ось така ось ікра, ікринка в ікринку, виробляється в Україні. А наші моделі стають дедалі популярніші. Ну, хто отримує пенсію, це непоганий заробіток. Гонорари, так, моделі починаються від 1000 гривень, да, і там рекордний був випадок 16 тисяч гривень за зйомку. Вітаємо! Це програма «Перша шпальта» і ми її ведучі Яна Панюшкіна та Олег Гавриш. Сьогодні ми розкажемо вам про важливе та корисне. Отож, дивіться. Ціни на м'ясо повзуть угору. Чому дорожчає стратегічний для українців продукт? Шахраї та їхні популярні схеми. Як виманюють гроші в українців? Чорна ікра українського виробництва. Секрети успішного рибного фермерства. А також пенсія та подіум. Як літні українці заробляють у модельному бізнесі? Дивіться просто зараз. Пенсія – це ще не привід сидіти вдома без роботи. Герої наступного сюжету це доводять. Вони знайшли себе у модельному бізнесі. А як це виходить у діяльних пенсіонерів? Дивіться самі. Пану Едуарду 65 років. У минулому він військовий і художник. А тепер фотомодель та ще й актор. Кілька років тому знайома запросила пана Едуарда знятися у випадковому фільмі для масовки. І йому сподобалося. Смерть мами, розлучення. Я зрозумів, що мені треба йти до людей. Відтоді пан Едуард шукав оголошення про знімання реклами, фільмів, музичних кліпів. Виявилося, що пропозицій не бракує, навіть для людей з вулиці. Едуарда охрестили Джеймсом Бондом на пенсії. І віднині ця робота його годує. Мій гонорар десь 350 гривень від 350 гривень за годину. Ну, от, наприклад, вчора я працював, я не скажу, в якому добре серіалі. У мене знімальний день, там, ну, буквально на дві сцени було, 1500 гривень. Ну, хто отримує пенсію, це непоганий заробіток. Але головна принада його несподіваної кар'єри – це постійний рух. Це необхідно, бо особливо людині старшої за віком. То рух – це основа, рух – це основа життя. У світі дедалі популярнішими стають моделі старшого віку. І в Україні цей тренд теж набирає обертів. Це підтверджують в агентстві дорослих моделей «Життєлюб». Організація опікується моделями старшими за 50 років. І її мета – благородна. Доносити до суспільства таку думку, що краса не має віку. Так, що від віку не залежить те, як ми сприймаємо, хоч не має залежати, так, як ми сприймаємо людину. У базі даних агентства сьогодні понад 500 кандидатів у моделі. Вони дефілюють на показах дизайнерів, знімаються у кліпах і серіалах. І це звичайні люди без акторської освіти. Зараз у нашої модельної агенції також дуже щільний графік зйомок, багато навантаження. Буквально там раз на три дні, раз на два дні є якийсь запит, є знімальний процес. Наші моделі стають дедалі популярніші. Ось, скажімо, це пан Євген. Зараз його графік знімань розписаний на місяці уперед.
Він повністю змінив своє життя, він зайнявся спортом, він навчився кататися на моноколесі. Він пережив абсолютно таку особистісну трансформацію глибинну, так, після 50 років і, в принципі, почав жити. Заробітки у моделей досить непогані. Гонорари, так, моделей починаються від 1000 гривень, да, і там рекордний був випадок 16 тисяч гривень за зйомку. Домовитись про безкоштовні зйомки з боку моделей, да, про відсутність гонорарів, це неможливо. Це наша принципова позиція. Люди мають заробляти гроші. Потрапити до агентства може будь-хто охочий. Досить залишити заявку. Працюють із майбутніми моделями безкоштовно. Це благодійний проєкт. Головне бути собою, так, якби це банально не звучало, але якщо людина приймає себе, свій вік, свою особливу красу індивідуально, це приводить до успіху. Мені здається, що ось тенденцію, яку можна прослідкувати, да, це натуральність і природність. От поступово ми до цього приходимо. Але за спалахами камер криється глобальніша мета – підтримка літніх людей в Україні. Неймовірно важливо надати їхньому життю нового сенсу і позбавити самотності. Суть роботи фонду «Життєлюб» в іншому – допомагати тим, кому більше нікому допомогти. Тому що це насправді велика соціальна проблема. М'ясо для українців – продукт стратегічний. Однак його доступність дедалі зменшується. Покупцям бракує грошей на м'ясо. А виробники скаржаться, що працюють у збиток, тож мусять підвищувати ціни. У ситуації розбирався Олег Гавриш. Не перемикайтеся, буде цікаво! З початку року вартість м'яса в Україні зросла на 12%. До нового року виробники обіцяють, що зросте ще більше вартість м'ясопродуктів. Чому так, розбиралася перша шпальта. Через кризу та скруту українці дедалі більше відмовляються від м'яса. У раціоні наших земляків м'ясні вироби поступилися популярністю дешевшим продуктам. На сімейний бюджет це впливає. Подешевшала лише курятина – 80 гривень за кілограм. 80-89 гривень. Ось така орієнтовна ціна. Раніше було 100. Усе інше додало 10-15 гривень. Ми приходимо, подивилися по своїй кармані, що можемо взяти. Пенсія мала. Нема за що покупати. Але я м'ясо вже забукало їв. Важкувато, якщо чесно. Продавці м'яса теж бідкаються. Їхній товар не поспішають купувати. У нас єдина проблема, щоб люди приходили, да, під'їжджали. І дорожчать воно не буде. Тому що нема покупацької способності. Да, нема покупця. Дитина має грошей. Тут то карантин, люди багато безробітні залишилися. З початку року свинина подорожчала на 12 гривень живої ваги. А з чим це пов'язано, по-вашому? Ну, я думаю, що з дефіцитом або із тим, що не був неврожай. Так і є. Цьогоріч Україні і справді не пощастило з кукурудзою та пшеницею. Врожай цих культур виявився найгіршим за останні 5 років. Однак усе, що вродило, продають на експорт за високими цінами. А тому в Україні годувати тварин стає задорого. І на міжнародних ринках, і на локальних ринках ціни на основні компоненти корму – це зернові та олійні культури – суттєво зросли. Так, з початку року це зростання близько 65%, в порівнянні з минулим роком – це 75%. І ми розуміємо, що корм становить близько 70% собівартості виробництва м'яса. І саме це є основним драйвером зростання цін. Корма у нас почали дорожчати з вересня, там, жовтня. І сьогодні підприємства фактично працюють собі в збиток. Якраз низька купівельна спроможність населення зараз не дає можливості росту цін. Обсяги виробництва яловичини та свинини скорочуються. Курятина – найпопулярніший вид м'яса серед українських споживачів – теж втрачає своїх покупців. Уперше за 7 років виробники зменшують поголів'я птиці і не відкидають можливості банкрутства дрібних агроферм через неспроможність триматися на ринку. Є хвилювання, певні переживання за те, що на внутрішньому ринку для тваринництва просто не вистачить фізичного обсягу кукурудзи для годівлі тварин. Через те ми вже тричі зверталися з листами до Кабінету міністрів України про те, щоб
ввести якісь певні, скажімо, обмеження, да, державне регулювання на експорт. Виробники чекають стабілізації цін на корми і не виключають подорожчання своєї продукції до 10% як мінімум. А ще сподіваються на сезонний попит на м'ясо з боку покупців. Адже незабаром Різдво та Новий рік. І ціни, як завжди, зростуть. Свята, в будь-якому випадку, ви ж хочете відпразнувати Новий рік Різдво не з мандарінкою там із цього, ви хочете якусь буженіну, якогось печеного чи жареного м'яска, ну що було у нас, повинно бути. Діти йдуть до батьків на свято, повинно бути м'ясо на столі. Ну на 10 гривень якихось підніметься, бо така стабільність. А вже після свят і на виробників, і на покупців чекатиме традиційна проблема – цінова невідомість. Економічна криза, гаряча пора для аферистів, ласик до чужих грошей. Ми дослідили шахрайські схеми і зараз про них розповімо. Шахраї полюють на наші гроші, відпрацьовують схеми, відточують майстерність. І найлегша здобич для них – літні люди. Громадські активісти вже навіть мають хіт-парад найпопулярніших схем омани. Найпоширеніша – стара як світ, але й досі працює. Це коли людині телефонують зранку вночі, представляються поліцейським або медиком, кажуть, що їхня дочка або син потрапили в біду, і вимагають такими маніпулятивними способами кошти. Окрім телефонного, не менш популярне – банківське шахрайство. Дуже багато пенсіонерів отримують пенсію на банківські картки. Шахраї телефонують. Зазвичай кажуть, що з вашої картки хочуть зняти якусь певну суму коштів. Ага. Ми – служба безпеки банку. Для того, щоб платіж не відбувся, будь ласка, підтвердіть свою особистість, назвіть нам 16 цифр там, номеру картки, строк закінчення дії картки та CVV-код. Людина, вона не хоче, щоб у неї вкрали кошти, вона автоматично на емоціях, зазвичай, спокійно називає ці цифри, особливо, якщо це людина похилого віку. Лише за перше півріччя 2020 року сталося понад 40 тисяч випадків банківського шахрайства. Але це не єдина популярна схема. Третьою такою поширеною схемою можна назвати, це коли приходить смс з інформацією про те, що людина виграла квартиру, автомобіль або велику суму коштів. І там написано, ви виграли, зателефонуйте, будь ласка, за таким номером. Людина телефонує за цим номером і далі її починають обкатувати. Там, для того, щоб ви отримали виграш, будь ласка, сходіть до терміналу, заплатіть там податок. Є ще одна оборудка – розіграші з неодмінними призами. Купіть, будь ласка, там у нас чайник за 100 гривень, і ви стаєте учасником розіграшу, там, знову ж таки, великої суми коштів чи квартири. Чого тільки не вигадують злодії. Підстерігають літніх людей у день пенсії, видурюють гроші на вулиці і навіть приходять додому. Це дуже поширена схема, коли просто під виглядом різних там соціальних служб, комунальних служб, просто заходять додому. Один відволікає, інший нишпорить і крадуть речі. Особливо шахраї активізувалися під час коронавірусу і масово перебралися в інтернет. Правоохоронці звітують, кіберзлочинність зросла на 15%. З нами поліція України, головне слідче управління. Є ухвала суду на проведення обшуку. Інструкція по тому, як потрібно говорити з клієнтами. Зокрема, дуже часто почали з'являтися випадки шахрайства з купівлею, наприклад, товарів, так? Де люди перечисляли кошти, чи це авансовий платіж, чи закупівлю товарів, а товар не приходив. Тобто всі електронні платежі стали практично основним видом діяльності шахраїв, де необхідно перечислити кошти по карткому рахунку. А ще є сезонні схеми обману. Ось, наприклад, новорічна. Сьогодні, наприклад, в преддвір'ї Нового року дуже будуть поширені схеми з приводу передачі в оренду квартир. І, відповідно, братися кошти за цю оренду, де будуть передаватися квартири, яких фактично не існує. Жертвами шахраї може стати будь-хто, незалежно від віку та освіти. Олена, наприклад, працює у міжнародній IT-компанії. Її намагалися обдурити іноземні шахраї. Вона отримала листа з проханням про допомогу нібито від імені свого керівника. І він попросив придбати 5 карт по 200 доларів з загальною сумою на 1000 доларів. І коли він почав дуже-дуже сильно наполягати на тому, щоб оплати, у мене почали закладатися сумніви.
Олена звернулася по пораду до колег, і тут з'ясувалося, вона стала мішенню для шахраїв з далекої Індії. В Делі, в великих індійських містах є цілі шахрайські кол-центри. І там індуси сидять і просто цілодобово в інтернеті таким чином виманюють кошти. І навіть у пана Станіслава, юриста за фахом, був досвід спілкування з шахраями. Йому вже охоронці правопорядку пропонували купити інформацію про найманого вбивцю, який начебто готував замах на правника. Не спрацювало, але ж спробували. Я, звісно ж, навіть як адвокат, я розумів повністю весь алгоритм і ініціював можливість, тобто початок того, щоб людину було хоча б знайдено, але всі номери телефону були одразу вже обрізані буквально за 2-3 дні. Що ж робити, щоб не стати жертвою? Експерти радять не діяти з опалу і завжди брати паузу на роздуми. Не брати на віру те, що говорять по телефону, а ретельно все перевіряти. Найкращий прийом – це просто виробити в собі звичку не відповідати на незнайомі номери. І, в принципі, ставити на беззвучку телефон, коли ви відпочиваєте, спите. Взагалі, я раджу людям похилого віку завжди з кимось порадитись. Тобто мати якусь контактну особу, або це родич, або там ще якийсь знайомий, з ким можна просто переговорити, обговорити те чи інше рішення. Наприклад, якщо питання стосується банківської, знову ж таки, безпеки, то необхідно звернутися до вашого банку. Тобто треба перевіряти інформацію в офіційних джерелах. Завжди можна звернутися до поліції, наприклад, до власного дільничного. Дуже раджу всім людям похилого віку мати контакти свого дільничного. Не передісляти кошти особам, яких вони не знають, або хоча б вимагати підтвердження особи того, кому перечисляються кошти. А ще важлива порада – не вірити в безкоштовний сир, бо він, як відомо, буває лише у мишоловці. Потрібно контролювати свою жадібність. Бажання придбати, бажання дешево не завжди призводить до того, що ви дійсно зекономите. Іноді воно призводить до того, що ви втратите набагато більше, ніж могли би отримати. В Україні попри скруту є й приклади успішного виробництва. Сьогодні ми розкажемо, як під Києвом вирощують дорогу рибу з сімейства осетрових і добувають справжню чорну ікру. Історія цієї акваферми почалася 9 років тому. Пан Юрій, науковець та колишній військовий, полковник запасу, вирішив кардинально змінити своє життя. І зайнявся рибництвом. Аналізуючи ситуацію, я розумів, що чорної ікри в Україні немає. І разом з своїм колегою, також колишнім військовим, ми подумали і 9 років тому створили таке невеличке господарство, рибницьку ферму по вирощуванню риби, переважно осетрових порід. Так оце і трапилося. Рибна ферма розташована на Канівському водосховищі. Колись це було закинене місце, майже смітник, а тепер тут хлюпочеться у спеціальних садках рідкісна риба. В цьому садку сидить стерлядь дніпровська, яка народилася тут. У нас маточний репродуктор, такий статус є для нашого господарства. Це як конезавод для коней. Угу. Тобто ми видаємо на гора породісту стерлядь. Оця стерлядка, починаючи від ікри, вільного ембріона, перетворилася в таку рибу. От ми бачимо зараз, що їй вже півроку. Це, знаєш, потім… Знає, потім буде ікра, так. Угу. Так. А скільки має бути років, щоб вона вже ікру давала? 5-6 років і в природних умовах. Риба живе тут як у санаторії. Її годують, обстежують, зважують. Завдяки цій аквафермі науковці пишуть дисертації, студенти отримують знання, а туристи задовольняють свою цікавість. Однак головний напрямок діяльності рибного підприємства – це промислове виробництво делікатесу – чорної ікри. Чорну ікру виробляють виключно з риб осетрових порід. Найбільш популярна для вирощування – стерлядь. У нас представлені 4 різновиди. Осетер сибірський, осетер руський, їх гібрид русосіб, також білуга і гібрид стерляді і білуги, так званий бестер. Яка найдорожча? Білуга. Білуга. Для половозрілості треба 19-20 років. А скільки коштує найдорожча велика риба? Найдорожча велика риба
Наші партнери позаторік купили одну білугу, матку, самку, половозрілу, за 20 тисяч євро. А на білугу можна подивитися? Так, я думаю, що ми сьогодні будемо мати можливість подивитися на білугу. Серед них, до речі, є вже половозрілі, тобто їм як мінімум 20 років. Нелегка робота у звичайного українського фермера. Оце з неї найдорожча, да? Так, найкраща чорна ікра такої рибини. А скільки вона за вагою? Ну, є до 50 кілограм найбільше. Ого. Тут також у нас сидить сибірський осетер. Його ми годуємо з руки. На фермі діє повний цикл виробництва за принципом від ікри до ікри. У цих садкових лініях вирощують рибу, доглядають за нею. А тут, у цьому цеху, виробляють чорну ікру. Це так звана мокра зона. Тобто через ці двері заїжджає риба. По нормам по ГОСТу вона має приїхати жива, обов'язково. На відміну від браконьєрської риби, яку добувають жорстоким способом, яка гине в сітях, потім десь там в камишах ріжуть і закидують смертельну дозу консерванта, ми працюємо за стандартами міжнародних норм, так звана ХАСП. Тобто це міжнародна система безпеки харчових продуктів. Світовим лідером з виробництва чорної ікри вважається Китай, а її найбільшим споживачем – Франція. Українська компанія теж має своїх клієнтів по всьому світу, адже її продукція із визнаною якістю. Постачаємо свою продукцію як в Європу, так і в Сполучені Штати Америки і в Австралію. А скажіть, а тут риба, вона з якимись номерками, чи це чіпи? Так, це риба великих розмірів, вона вся має або чіп, або кліпсу, для того, щоб ми могли її за потреби ідентифікувати. Тобто ми знаємо, скільки років цій рибі, чи вона зріла, чи ні, ми її перевіряємо, і тільки після цього вона потрапляє в це. Процес добування ікри відпрацьований посекундно. Із мокрої зони у суху стратегічний продукт потрапляє через спеціальне вікно. От дивіться, от працівник підходить, так, відкриває свою дверцю, включає кварцовку, ставить і зачиняє. І так воно кварцується 2 хвилиночки, а після цього з того боку відкриє працівник і достане. Тут працює одна бригада, там працює інша, і вони не перетинаються. А вже у цьому відділі ікру перетирають, миють сертифікованою водою, солять і накладають у банки. Далі – остання процедура у вакууматорі. Ми отримали продукт. Ось така ось ікра. Ікринка в ікринку виробляється в Україні. Така баночка ікри коштує чимало – 800 гривень. Однак і отримати її справа непроста і затратна. Проте попит на цю елітну продукцію є. Чорна ікра – це найбільший, найпотужніший в світі імунопротектор і імуномодулятор. На нашу продукцію попит помітно збільшився, і в тому числі за кордон. Пан Юрій певен, Україна могла б стати світовим лідером рибного ринку. Проте для цього влада повинна докласти хоча б мінімум зусиль. Ми могли б вирощувати міді, устриці, все, що завгодно. Свого часу, за царських часів ще, до революції, з території України постачалося у Францію і на північ Італії мільйонами кількість устриць. Таких питань, на жаль, дуже багато. І ми б дуже хотіли, щоб держава чула нас, фермерів, і був якийсь соціальний діалог. На сьогодні це все, але ми обов'язково побачимося наступного тижня. На все добре!